Вбрання, зачіска, макіяж – не лише про екзамени і про підготовку до свого майбутнього випускного. Нині думають дівчата, що вже закінчують свої навчальні заклади. Допомогти їм у створенні свого неповторного образу пропонує салон-перукарня «Енджел». Майстри у сфері краси та стилю оголошують фотоконкурс «Королева Енджел-2013» для випускниць усіх навчальних закладів Рівного. Зареєструватись дівчата зможуть в групі салону-перукарня «Енджел», що знаходиться в соціальній мережі ВКонтакті. Для цього потрібно буде вказати свої дані та завантажити фото, де ви без макіяжу. Цей проект допоможе нашим випускницям розкрити усі барви своєї індивідуальності та стилю, запевняють майстри індустрії краси. Ми хочемо зробити подарунок нашим чарівним випускницям. Хочемо долучитися до їхнього свята, створити неповторний образ на їх головний вечір, щоб вони відчули себе справжніми королевами. Адже у нас є в цьому великий досвід. Ми постійно працюємо з професійними моделями. Ось, наприклад, наша остання робота – це образ моделі для журналу «Твій стиль». У будь-якій праці головне – результат. Майстри у салоні перукарні «Енджел» схожі на фей-чарівниць, що вгадують та виконують бажання і викликають захоплення у клієнтів. Цю перукарню я відвідую досить часто і я дуже задоволена якістю обслуговування та атмосферою, яка панує у перукарні. Перукарі дуже привітні та чудові майстри, вони дуже добре виконують свою роботу. Відчути чарівні перетворення вже незабаром зможуть і випускниці. Та щасливиця, яка здобуде перемогу в фотоконкурсі, отримує в подарунок безкоштовну зачіску, макіяж, професійну фотосесію на свій випускний вечір та стане рекламним обличчям салону перукарні «Енджел», а саме буде прикрашати рекламний білборд та всю друковану продукцію. Нині такою є 11-річна красуня Дарина Ковальчук. Також її обличчя прикрашає обкладинку модного журналу «Стиль», що виходить в Рівному та Луцьку. Мені дуже сподобалось, як наді мною попрацювали перукарі. Мені дуже сподобався мій образ. У моєму волосі були справжні квіти. Також мені дуже сподобався макіяж, який мені зробили в перукарні «Енджел». Стати обличчям «Енджел» можете і ви. Заявки для участі в конкурсу від випускниць салон перукарні прийматиме до 15 травня. Переможницю визначатиме спеціальне створене журі із представників індустрії краси та преси. Ім'я найдостойнішої оголосять вже 17 травня. Усі деталі можете з'ясувати за телефоном салону перукарні «Енджел» 401-261.